Студія Думская ТВ. Починаємо працювати у прямому ефірі, як завжди, з понеділка по п'ятницю з 14 до 20.00 у режимі реального часу. Обговорюємо найважливіші та найцікавіші питання. У студії Нікіта Тарола та Олена Єремєва. Доброго дня. Долучайтесь до нас. Саме зараз поговоримо з психологом щодо ситуації, яка відбувається в центрі реабілітації дітей. Розуміємо, що там неналежним чином задовольняють їхні потреби, і діти навіть біжуть звідти. Про це поговоримо, що стає приводом це робити. Анна Цуканова, психолог з нами. Вітаємо вас у студії. Давайте спочатку інформація, що ж все ж таки там відбувалося, і продовжимо. Скандал у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей набирає оберців. До закладу знов викликали поліцейських. Напередодні із центру втекли троє дітей, а потім все ж повернулися до закладу. Про це повідомляють правоохоронці. А минулого тижня заклад відвідали представник Уповноваженого з прав людини у південних областях та громадські монітори. Вони знайшли низку грубих порушень. Діти зазнають булінгу з боку адміністрації, вихованцям не дозволяють користуватися телефонами та отримувати пакунки від родичів. Порушені виявлені стосовно харчування. Харчування знаходиться в незадовільному, можна так сказати, стані. На це були численні скарги. Порушення виявлені стосовно відсутності передач, обмеження перебування тут батьків чи родичів. Від дітей ми чули, що камери були встановлені раніше, тобто були камери фактично. Ми також здобули інформацію, що за прийняттям душу, я не знаю, як туалет, але душу точно слідкують вихователі. Нагадаємо, нещодавно навколо міського центру соціально-психологічної реабілітації дітей на вулиці Героїв Крут розгорівся скандал після того, як співробітник одеської поліції Зоя Мельник повідомила про порушення прав дітей в цьому центрі. Вона розповіла про те, що вихованці центру піддаються обшукам і зазнають приниження. У них відбирають мобільні телефони, в примусовому порядку змушують відвідувати недільну школу, а в душових, де миються діти, були розміщені відеокамери. Начальник служби у справах дітей всі звинувачення заперечує, пояснює існуючи в центрі порядки тим, що в ньому мешкають складні діти. Камери установлені, дійсно, були определені рекомендації по тим случаям. Я первоначально обрисовала ту групу дітей, які знаходяться. В першу чергу ми повинні обезпечити безпечність, і руководитель центру несе відповідальність за те, що тут відбувається. Камери розташовані в коридорах, в групах розташовані. То, що було написано в душових кабінках, зайдемо непосередньо в душову, і ви бачите, що камери не встановлені. Начальник відділу ювенальної превенції ГУНП в Одеській області також підтвердив слова Дамаскіної. В центрі існує затверджений порядок спілкування вихованців з рідними, які погоджуються також із службою у справах дітей, а також обмеження користування засобами зв'язку під час навчального процесу. Також в центрі встановлені камери відеоспостереження, які на даний час не працюють. Значні камери встановлені з превентивною метою для недопущення жорстокого поводження між дітьми або з боку вихователів та інших негативних явищ. Про місце розташування камер діти освідомлені. В душових кімнатах відеокамери не встановлені. Тож, втікають діти, і ми розуміємо, що ця ситуація, судячи з всього, вийшла із контролю, тому що потрапила в засоби масової інформації. Можливо, це відбувалося вже давно, але ніхто не міг про це сказати, тому що не знав, чи ті діти, які були в цій ситуації, не могли про це повідомити. До вас, як до психолога, питання, що повинно таке відбувати, щоб дитина просто бігла з того місця, де вона знаходиться? Звісно ж, повинно відбуватися те, що дитині не подобається. Ограничення свободи якого-либо, або будь-який вид насилля. Психологический, физический, сексуальный, любой вид, который может произойти. Если это не переходный период, конечно, здесь нужно разговаривать с детьми. То есть здесь очень важно узнать, они только могут сказать, почему они это сделали. А кому нужно разговаривать с детьми? В
всем взрослым, ответственным, которые несут за них ответственность юридическую. А скільки вам відомо, у притулках працюють психологи от у штаті? Насколько я знаю, крайне редко и крайне так. мало, потому что это государственное заведение. Це по-перше. По-друге, ну я не знаю, можливо, є діти, яким дійсно подобається у притулках, однак ну, ми розуміємо, що це такі специфічні досить умови. Це діти без батьків, це діти без належної уваги, це ну, одинокі діти, давайте так. У них є тільки інші діти, якщо їм пощастило, то люди, дорослі люди, які їх оточують, які ну, дійсно, яким не байдужа їхня доля. В цілому ну, можна говорити про те, що тенденція така, що у притулку, ну так, щоб це ж не курорт, це не табор дитячий. Тобто із задоволенням, напевно, мало хто там знаходиться. І тим не менше є там певні умови да, психологічні, за яких чи можна існувати там, чи це стає просто нестерпним, і діти втікають звідти, 62 дитини в цілому за останній рік втікають. І це така тенденція, що навіть якщо їх повертають, вони знову тікають. І це, можливо, не тому, що там тортури якісь, і вони не можуть, ну просто... Вы верно отметили, играет роль психологический климат, так называемый. То есть его создать должны, безусловно, взрослые люди, сотрудники детского дома. Это должно быть адекватное, дружелюбное, справедливое, заботливое отношение к ребенку. Если такого нет, если есть унижение, если есть оскорбление, если есть гиперконтроль и все такие составляющие, конечно, ребенку тяжело. Никто не выдержит над собой таких вещей. Все будут сопротивляться, что естественно. Вот. Давайте почуємо саме зараз Олександра Остапенка, представника омбудсмена на півдні України. Пане Олександре, доброго дня. Доброго дня. Чи знайомі ви ситуацію в центрі соціальної психологічної реабілітації для дітей, яка знаходиться на вулиці Терешкової? І хочемо почути вашу думку, чому там саме що там відбувається, якщо ви знаєте про ситуацію? І чи не здається вам, що там виходить з-під контролю ситуація щодо нагляду за дітьми? Ну, перше, мені відомо про ситуацію в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей Одеси, тому що ми 1 березня, відповідно до заяви громадянки, здійснили туди моніторинговий візит в складі 5 осіб, 3 з яких досвідчені такі монітори, які пройшли базовий тренінг і могли адекватно оцінити стан речей саме в цьому центрі. Центр має дійсно багато проблем, да, з точки зору там соціалізації, з точки зору забезпечення прав дітей. Основний з них можу перерахувати те, що абсолютно точно встановили члени моніторингової групи. Ну, по-перше, це право порушується системно, порушується право дітей на приватність, бо діти в центрі взагалі не мають своїх речей, діти в центрі не мають своїх власних тумбочок. А ми повинні розуміти, що якщо дитина не має власних речей, то дитини, по суті, як індивідуальності немає. І це величезна проблема. Грубо порушується в центрі право дітей на освіту, тому що там тільки 10-11 класи ходять в школу поза межами центру, а всі інші діти займаються в центрі. І мало того, там є значна кількість дітей, які ну, на межі, скажімо так, повноліття. Да? І ці діти примушені ходити в звичайні школи, не отримують ніякої професійної освіти. І, по суті, їх позбавляють права на освіту, і, по суті, їх позбавляють права успішно розпочати ну, своє доросле життя. Так. Третє, ну, ми встановили абсолютно точно, бо ми спілкувалися практично зі всіма дітьми, які перебували в центрі. Встановлені факти ну, булінгу між старшими дітьми і молодшими. Да? Мало того, я думаю, що адміністрація центру не дуже адекватно реагує на ці речі. І тут ну, треба приймати достатньо ефективні дії з боку адміністрації. Третє, ну, абсолютно точно встановлено, що є порушується право дітей і є практика примусового залучення до праці. Це коли дітей там заставляють, навіть молодших дітей, без рукавичок, без спеціальних засобів, заставляють прибирати приміщення,
яких обов'язок, да, і от ми зафіксували навіть у дітей там травми на руках, які схожі на хімічні опіки. Всі ці права, ну, розумієте, що є величезна проблема з соціалізацією взагалі дітей, тому що ну, в центрі перебуває 17,5% дітей від загального складу, їх 69 там взагалі. 12 дітей, які перебувають в центрі більше, ніж 9 місяців. Значно більше, ніж 9 місяців. Це означає, що служба у справах дітей і само керівництво центру погано працює з точки зору влаштування цих дітей в прийомні родини. Так, пане Олександре. Так, ну і інші недоліки. Я хочу сказати, що сьогодні буде підготовлений звіт і направлений як міського раду, так і секретаріату повноважного і з відповідними актами реагування. Ось про ці послідовні кроки хотілося поставити вам питання. Якщо ви зрозуміли стан речей і ситуацію щодо утиснення прав дітей, що треба робити, ви вже знаєте? І яку реакцію, можливо, очікуєте? Реакція буде абсолютно в межах законодавства України, да, тому що я як представник уповноважного на півдні України підготовлю акти реагування, направлю на адресу служби справ дітей обласну, на Одеського міського голову. І всі ці недоліки і управлінські рішення, які вони приймуть, да, вони повинні відповісти в секретаріат уповноважного на протязі місяця. Хочу вам сказати, що там є діти, по яких треба негайно приймати рішення. Так. Стосовно особливо тих дітей, які, ну, які вже на межі повноліття, і їх треба абсолютно точно, реально приймати рішення швидко, для того, щоб їх влаштувати і забезпечити їх майбутнє, скажімо так. Я абсолютно впевнений, що служба справ дітей і міський голова просто примушені будуть ці рішення приймати. Чи є необхідним провести перевірки в інших учбових закладах подібного типу? Ну, без всякого сумніву, є планові і непланові візити. У нас в Одесі зараз підготовлені моніторські групи і монітори, які здатні це робити. І в плановому порядку я знаю ще декілька закладів, куди обов'язково треба поїхати. Це не тільки дитячі, але в тому числі і геріатричні, та де порушуються права людей, ймовірно, і обов'язково всі ці заклади ми будемо планово перевіряти. Почули вас і дякуємо за ваш час. Олександр Остапенко, депутат Одеської обласної ради і представник омбудсмена на півдні України, був у нас телефоном. Анна Цуканова, психолог, з нами у студії. Анна, от чуємо, да, що факти булінгу, ну і взагалі умови для знаходження дітей у притулку несприятливі. Діти, які втікають, і діти, які там знаходяться, потребують, очевидно, психологічної допомоги. Як їм, якщо, ну, якщо є така змога, заявити про це, і чи готові зазвичай вони це зробити, як допомогти їм? Соціальні служби повинні позаботитися о том, щоб з цими дітьми працювали дітські психологи. Безусловно. Розбиратися потрібно зі всіх. Да, но как сотрудника конкретного учреждения его может не быть в штате этого детского дома. Но социальная служба сейчас может позаботиться, да, как прислать сюда службы с проверкой. Но точно так же позаботьтесь, те, кто должны это сделать, об этих детях. Скажите, будь ласка, не здається вам, що якщо все ж таки з'явиться там людина, який... дитина почне розповідати, що її бентежить, то ця дитина може розказати про дуже страшні речі. І, можливо, адміністрація просто не хоче, щоб такий діалог відбувся. Ну, звісно, люди не хочуть, якщо вони нарушали якісь права і неправильно себе вели, звісно, не хочуть, щоб це вскрилось. І це проблема государства, і я сподіваюся, наші власти обратят на компетенцию сотрудников этого детского дома, потому что то, что я сейчас услышала, это насилие. Как это так? Ожоги на руках у детей от уборки. Это неприемлемо. В развитых странах бы не допустили к ребенку и еще бы уголовную ответственность люди несли. Как так можно допустить? Этих сотрудников надо увольнять. Як триває зазвичай реабілітація дітей, які зазнали ось таких и фізичних, и моральних утисків? Психологических. Это все связано, потому что ребенок не может понять. Скільки триває реабілітація? Все зависит от степени травматизации. Все зависит от степени. Это может быть месяц, два, полгода, год. То есть от длительности происходящего с ребенком
от ситуации, от количества, от глубины насилия. Если один и тот же ребенок подвергался и буллингу со стороны сверстников, и насилию со стороны сотрудников, это сильная ситуация, травмирующая. Она будет дольше реабилитироваться. С детьми важко працювати? Чи так уж, як і з дорослими? Нет, не сложно. Тут должна быть компетенция определенная детского психолога. Но с ними надо работать, потому что это вопиющая ситуация. Как так допускать такие вещи? Это явно тут психологические сложности и у сотрудников, я бы так сказала. Потому что не человек психологически зрелый, психологически социализирован который, да, и умеющий нести ответственность, не жестокий, он не будет себя так вести с детьми. Почув вас. Дякуємо. Анна Цуканова, психолог, була у нас в студії. Невелика пауза і продовжимо ефір.